Малюю машинку пожежну. Фарби – це резиновий акрил, він не так швидко вигорає. Я, виявляється, не боюся висоти. На будівлі головного управління ДСНС у Полтаві – стінопис розміром 11 на 12 метрів. Він присвячений роботі рятувальників, каже авторка. Я ніколи не малювала на таких площах. Це ліквідація пожеж в основному, ліквідація лісової пожежі, ліквідації наслідків ворожих обстрілів. А також тут в цьому муралі є такий наш символ нашого управління взагалі. Цей барельєф, він з 80-х років був розміщений на фасаді. Він також символізує подвиг рятувальників пожежних при ліквідації Чорнобильської катастрофи. Воно буде органічно дивитися і сучасність, і минуле на одному полотні. Світлана Рибалко – речниця рятувальників області. Мурал почала створювати наприкінці вересня минулого року. Перед цим спеціально підготували саму стіну. Дуже здивовані були колеги, тому що мало хто знав, що я малюю. 50% виконано, я вважаю. Чому? Тому що важкі елементи на цій картині, здебільшого, вони завершені. Для мене важкі елементи залишаються барельєф, автомобіль, і фактично все. Я планую завершити повністю, потім може десь щось підкоригувати, а потім його покрити повністю таким спеціальним лаком, для того, щоб якнайдовше зберегти його в такому вигляді, в яскравому вигляді. Лак буде не глянцевий, а матовий, щоб він не дуже виблискував. Над муралом Світлана Рибалко працює безплатно. Для неї закупляють лише фарби та пензлики. Ескіз створювала близько тижня, а загальну картину, каже, розділила на окремі квадрати. Ще минулого літа я робила цей макет. І я їх робила із фотографій нашої служби, прес-служби, і фотографій ті, які використала із київського управління. Це якраз прильоти були по місту Київ. Понадіялися спочатку на те, що я буду малювати без нанесення розмірів. Виявилося, що такої величини пано треба все рівно розмір помічати. Спочатку він був ось такого плану, а потім він став отакого плану із розмірами. І потім по цим розмірам я вже із лінійкою, з метром малювала його в олівці. Взагалі-то мені подобається. Гарна розмальовка, скажімо так, професійна. У нас багато малюнків з приводу таких от пожарів, там, скажімо так, не дуже приємно. Хоча я розумію, що це МЧС, здавалось би, і по темі. Дуже красиво. Дуже. Ми наблюдаємо з минулого року його, і любувалися все время. У них такий труд тяжелий, а в це время взагалі це безоговорочно. Дуже добре, що вписали барельєф. Як розповіла Суспільному, речниця рятувальників Світлана Рибалко завершити роботу планує впродовж літа. Лілія Пархоменко та Богдан Казиріт, Суспільне новини, Полтава.